Прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що уряд не запроваджував жодних обмежень на виїзд з України, в тому числі і для трудових мігрантів. За словами прем'єра, сьогодні ведуться перемовини з європейськими урядами про те, що в разі запрошення наших людей на роботу до європейських країн має бути офіційна робота, медичні гарантії, гарантії повернення, гарантії нормальних умов роботи та проживання. Цитую, ми вперше отримали змогу на рівних вести діалог про захист інтересів наших людей в європейських країнах, сказав Шмигаль. За його словами, уряд намагається лише гарантувати українцям достойні умови роботи у Європі. Про заробітчан говорив і президент Зеленський під час його виступу на Закарпатті минулої суботи, адже для області питання заробітчанства вкрай актуальне. По-перше, ми нікому нічого не блокуємо. Коли у нас йде карантин, у нас немає туризму. І це треба зрозуміти. Перш за все, українцям треба зрозуміти. Тому що ми не можемо. Ви приїхали, побули тут тиждень, приїхали, наприклад, там на Великдень, потім хочете уїхати. Ми не можемо цього зробити. По-друге, ми відпускаємо всіх заробітчан, коли країна, яка по дипломатичним зв'язкам з нами зв'язується і бере на себе обов'язки, що та людина, яку вони беруть на роботу, з її згоди, приїжджає туди, щоб не було, як було в декілька країнах. Що в неї там є де жити, в неї є медична страховка, і ми впевнені, що якщо щось відбудеться з цією людиною, а в неї контракт, наприклад, на 3 місяці, на 6, на рік, різні контракти, що ви не викинете завтра на вулицю. Ми думаємо про наших громадян. Ось і все. Багато рейсів, це графік всіх рейсів, багато вже країн, там, в Німеччину, в Італію, Фінляндію, в Польщу, де йдуть дипломатичні замовлення, ми всіх випускаємо. Де нам показують копію контракту, що людина є як мінімум 3 місяці роботи, будь ласка, рабства в Україні немає.